Перевірку Міністерства соцполітики має ініціювати парламент. Для цього депутати повинні створити тимчасову слідчу комісію. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він наголосив, що Комітет соцполітики залишив депутатам низку фактів корупції чиновників міністерства, зокрема у сферах соціальних виплат та дотації регіонам. Куди поділися 300 мільйонів євро, які давав нам Європейський банк реконструкції і розвитку на модернізацію соціальної політики. За моєю інформацією, яка потім була підтверджена Рахунковою палатою, ці гроші розікрали. Куди ділося кілька десятків мільярдів гривень за останні 5 років з фонду соціального захисту? У мене є інформація, що окрема частина регіонів вважається Мінсоцполітики другим сортом, а окремі регіони вважалися Мінсоцполітики вищим чи першим сортом.